Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І як завжди у цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. 2205 випадків – стільки інфікованих на ковід зареєстрували в Україні за останню добу. За даними МОЗ, найбільша кількість у Київській, Харківській, Запорізькій, Донецькій областях та столиці. Станом на 2 червня на Дніпропетровщині підтвердили 94 нові випадки захворювання на ковід. Найбільше нових хворих у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Втім, подолали хворобу у 8 більше мешканців регіону, ніж захворіли – 774 людини. Натомість майже 100 тисяч мешканців Дніпропетровщини вже щепилися від коронавірусу. Першу дозу отримали приблизно 85 тисяч, другу дозу – понад 11 тисяч. Людей імунізували препаратами Covishield, CoronaVac, AstraZeneca та Comirnaty. Вакцинація триває і надалі. Учора в регіон доставили нову партію Comirnaty Pfizer і вже розпочали щеплювати освітян, працівників дитсадків, шкіл та вишів. Щепили понад 2,5 тисяч працівників галузі. Освіти. Цими вихідними будуть імунізувати тих, хто записався в додатку «Дія» або у свого сімейного лікаря. Через збільшення поставок вакцини Comirnaty у регіоні навчатимуть ще 22 додаткові бригади, які будуть нею щеплювати. Окрім цього, планують відкрити ще 6 додаткових пунктів щеплення у приватних медзакладах. Це тільки частина вакцини, і ще ми до кінця тижня отримаємо майже 10 тисяч доз вакцини для продовження цієї вакцинальної кампанії. Крім того, вакциною Comirnaty щепляться і ще працівники закладів охорони здоров'я усіх форм власності, які не щепилися з першого і другого етапів. Операція «МАК» розпочалася на Дніпропетровщині. З початку літа і до 23 вересня правоохоронці виходитимуть у рейди та шукатимуть нелегальні посіви маків та конопель. Мета операції – перекрити канали надходження наркотиків до нашого регіону. Правоохоронці притягатимуть до кримінальної та адміністративної відповідальності всіх причетних до вирощування нарковмісних рослин. Також поліціянти і закликають всіх небайдужих громадян телефонувати за номером 102. Якщо ті побачили нелегальні посіви. Відповідальність за незаконний посів передбачена як кримінальна, це стаття 310 Кримінального кодексу України, передбачає до 7 років позбавлення волі, та адміністративна. Хочу нагадати, що в минулому році було повідомлено 79 правопорушників за ознаками статті 310, повідомлено про підозру, та притягнуто до відповідальності 59 осіб до адміністративної відповідальності. Знищено понад 20 тисяч рослин конопель та майже 2 тисячі рослин маку. У Романковому в одному з районів Кам'янського завершується будівництво першої амбулаторії сімейної медицини. Будівлю звели на місці пустиря. Нині підрядники проводять там оздоблювальні роботи. Що саме вже зробили та коли чекати на відкриття медзакладу? Далі в сюжеті. У цьому районі проживають майже 10 тисяч людей. Кажуть, раніше за меддопомогою їм доводилося їхати до середмістя. Нині ж із нетерпінням чекають на відкриття нової амбулаторії. Я кожен день прохожу, бачу, що якісь змінення вже. Я дуже довольна. І в нас і дітки, ну, внуки, щоб не возити далеко, та й самі. І з'їжджаю, наскільки розумію, буде і аптека в цій. Ну, от. Так що і врачі поближе сюди. Все замечательно. За словами підрядників, об'єкт виконаний на 90%. Це нова будівля площею понад 400 квадратів. Тут був пустир, заросший травою. Все це убралося, вирвався огромніший котлован, заливали фундамент, блоки. Ну все, процес стройки. Основна частина зроблена повністю, будівлення зроблене повністю. Йде відділка приміщень, тобто шпакльовка стін, кафель полов, облагороджування двора. До амбулаторії вже проклали
комунікації. Всередині змонтували електромережі, встановили енергозберігаючі вікна та облаштували сучасну покрівлю. Зараз роботи повністю ведуться. Через місяць-два ми вже закупимо нове обладнання. Штат врачей, які будуть тут працювати, вже повністю утверджений. І в сентябрі місяці ми відкриємо для того, щоб вже люди могли її почати посещати. У новій амбулаторії працюватимуть 5 лікарів. Також там облаштують лабораторію. Окрім мешканців Романкового, сюди зможуть звертатися і жителі навколишніх населених пунктів. Ірада Акімова, Максим Олещенко, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Фортеця Добра – таку назву має малий груповий будинок для дітей-сиріт, який відкрили в Петриківці. Він має 5 спалень, велику кухню-гостьову, ігрову зону з теплою підлогою. А на подвір'ї – невеличкий сад та дитячий майданчик. Вихованці будинку відвідуватимуть місцеву школу, дитсадок та різні секції. Поруч з ними 24/7 знаходитимуться вихователі, які допомагатимуть дітлахам адаптуватися в соціумі та навчати їх звичним побутовим справам. Фортеця Добра – це один з малих групових будинків, що будують за єдиним проєктом у різних куточках Дніпропетровщини. Наш груповий будиночок предназначений для проживання одночасного 10 діток. Це дітки тільки статусні, тобто дітки-сироти та дітки, позбавлені батьківського піклування. На сьогоднішній день у нас 4 діток із 2 сімей, двоє сестричок і братик та сестричка. Це дітки, позбавлені батьківського піклування. Це новий формат, де можуть проживати діти-сироти та діти без батьківської опіки. Це новий формат підтримки держави, де діти зможуть перебувати майже в домашніх умовах. У них у кожного є своя кімната. Вони будуть тут жити, відпочивати, навчатися, а також виконувати повністю усю домашню роботу. Життя очима дитини. На Дніпропетровщині вже вп'яте стартував творчий проєкт дитячих малюнків. Традиційно його організовують на початку червня, до Дня захисту дітей. Ініціатор Геннадій Гуфман, керівник Дніпропетровської обласної організації партії «Опозиційна платформа за життя». Цьогоріч роботи почали надсилати ще до старту проєкту. Відправити малюнок можна до 21 червня. Як долучитися до ініціативи – дивіться далі. 5 років поспіль діти малюють свої мрії про майбутнє. Дорослі надихаються роботами та працюють заради втілення їх у життя. Це традиційний творчий проєкт «Життя очима дитини». Його автор Геннадій Гуфман вважає, те, що зображують діти, завжди актуально. В нашій країні майже 8 мільйонів дітей. Сьогодні діти – це 20% українців. Завтра – це на 100% майбутнє України. Тому «Життя очима дитини» – це не про дитячі малюнки. Це про майбутнє нашої держави. Даша Орел бере участь в конкурсі не вперше. Цього разу хоче, аби її роботу високо оцінили глядачі. Увлекательне, дуже цікаве. І це, по-моєму, всім дуже подобається. За роки існування проєкту у ньому взяли участь понад 2,5 тисячі дітей з усієї області. Роботи могли відправляти і зовсім маленькі, 3-річні художники і більш дорослі, 15-річні. Усі учасники завжди отримували пам'ятні подарунки. А от малюнки, що за підсумками глядацького голосування збирали найбільшу кількість голосів, завжди потрапляють на міські білборди. Таким чином городяни можуть бачити дитячі мрії та яким малече уявляє майбутнє своє та країни. Ми вже з моєю молодшою дочкою Машенькою участвуємо в цьому проєкті. В минулому році ми стали победителем цього конкурсу, і наш рисунок був розміщений на борді міста Павлограда. Творчі доробки, зібрані під час минулорічних проєктів «Життя очима дитини», висять і на стінах у приймальні Геннадія Гуфмана в облраді замість фотографій гаранта. Діти зображували свої мрії, тож їхні роботи, каже посадовець, щодня нагадують йому, заради чого варто працювати. Ми тут для того, щоб позаботитися о наших дітях, о їх майбутньому. Поэтому их мнение для нас важно в первую очередь. Цього року для участі у проєкті першою надіслала роботу 6-річна дніпрянка Ксенія. Відправити ж малюнок просто. Треба зайти на сайт життядніпра.ком, відшукати рубрику «Життя очима дитини», заповнити анкету та завантажити зображення. Його попередньо треба або відсканувати, або сфотографувати. Кожен учасник може надіслати лише одну роботу. Зробити це можна до 21 червня. Голосування триватиме до 30-го. Вікторія Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий».
Другий день червня Дніпро накриває зливою. Синоптики прогнозують, така погода протримається більше тижня. Також метеорологи попереджають про сильні пориви вітру до 20 метрів на секунду. Тож просимо усіх мешканців Дніпра бути обачними та не ходити поблизу дерев в аварійному стані. І поки що це всі новини. Більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Також не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі у вечірньому випуску новин.